Харківська міліція не знайшла винних у руйнуванні меморіальної дошки українському вченому і лінгвістові Юрію Шевельову. Скандал зчинився по тому, як невідомі розтрощили її за кілька хвилин після рішення міськради демонтувати пам'ятку. В мерії заявили, що монумент зруйнували не за їхньою вказівкою. Міліційна перевірка тривала майже місяць. Як наслідок, цитую, факту умисного пошкодження дошки не встановлено, а свідків і очевидців знесення нема. Ініціатори встановлення таблиці відповіді правоохоронців обурені, мають намір звертатися до прокуратури. Зауважую, що на місці події під час руйнування пам'ятки перебували кореспонденти событій. Ми надали вам і документальні свідчення, і фото, і відео, і от є один із уламків цієї дошки, а у нас їх вони майже всі ми зібрали, але бронзова частина портрету була викрадена, це кольоровий метал, вартість дошки 16 тисяч гривень. Це є злочин, це є знищення майна.